Вітаю! 19-та година у Києві, 20-та у Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки 28 лютого. В студії Софія Абляєва. Дивіться сьогодні у випуску. Кримсько-татарська автономія, деокупація півострова та звільнення бранців Кремля. Розкажемо, про що йшла мова на щорічній підсумковій прес-конференції президента Порошенка. Зелені чоловічки захоплюють аеропорт у Сімферополі. Люди виходять на захист телеканалу АТР. В Крим їдуть російські можновладці. Все це 28 лютого 2014-го. Ми продовжуємо цикл сюжетів про окупацію півострова Росією. Верховна Рада готує звернення до світу про невизнання виборів президента Росії в Криму, а на півострові окупанти залякують людей наслідками бойкоту виборів. Телеканал АТР продовжує згадувати події 2014-го в Криму. 28 лютого на території півострова слідом за втаємниченими спецпризначенцями відкрито з'являються російські військові. Аеропорти захоплюють зелені чоловічки без розпізнавальних знаків. Російські гелікоптери розсікають небо над Кримом. На захист першого кримсько-татарського телеканалу АТР виходять добровольці, а в Севастополь приїздить Владимир Жириновський та обіцяє кримчанам щасливе майбутнє у складі Росії. Яким був останній день цієї зими? Далі без коментарів. Находимся мы здесь в аэропорту, чтобы соблюдался общественный порядок. Крымского местного референдума 25 мая о придании статуса автономной республики Крым как государственного в составе Украины. Мы не признаем незаконным образом сформированное правительство Крыма. Россия окажет любую помощь вам, моральную, политическую, экономическую. У вас всегда будет газ, у вас всегда будут миллионы русских туристов. Для того, чтобы этот мир найти. Вот сегодня мы с вами должны найти этот компромисс. Минуточка, послушайте. Я сегодня... У нас мир, здесь мир, у нас нормально. У справі про так званий тероризм над ялтинськими фігурантами прокурор почав зачитувати матеріали кримінальної справи. Продовжить він це робити і на наступному засіданні 5 березня. На лаві підсудних у цій справі незаконно вивезені до Росії кримчани Емір Усейн Куку, Арсен Джепаров, Муслім Алієв, Рефат Алімов, Інвер Бекіров та Вадим Сірук. Їм окупанти закидають причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір та спробу повалення влади
влади. Паралельно з Ростовом по відеотрансляції. Засідання у цій справі відбувалося сьогодні у військовому гарнізонному суді Сімферополя. До зали суду пустили лише адвокатів. Прокурор будет оглашать материалы уголовного дела в отношении ребят, а именно характеризующие материалы. Не будут сегодня допрашивать свидетелей в связи с тем, что адвокат Ладин и адвокат Курбединов Эмиль Махсудович не смогут явиться в заседание, так как будут участвовать в Феодосии в прениях по Сулейману Кадырову. Вирок Сулейману Кадирову окупаційний Феодосійський суд оголосить завтра. Його судді мають зачитати о 10-й за Кримом. Під час сьогоднішнього засідання прокурор вимагав 3 роки умовно для члена регіонального Феодосійського меджлісу, якому закидають сепаратизм. Також сторона обвинувачення вимагає заборонити Сулейману Кадирову займатися публічною діяльністю впродовж 2 років. У 2016-му Сулейман Кадиров у Фейсбук в одному зі своїх коментарів написав, що Крим – це Україна, так було, є і буде. Основное, что они хотят достичь, это дополнительное наказание в виде 2 лет запрета заниматься какой-либо деятельностью в сети интернет. То есть, попросту говоря, они хотят заткнуть им рот. Дважды меня судья останавливала в последнем слове, где я хотел показать, насколько агрессивно ведет себя Россия в отношении наших соотечественников, крымских татар, соблюдающих мусульман. На завтра назначено, значит, оглашение приговора. Никто из нас иллюзий не питает. Мы уверены в том, что это будет, конечно же, обвинительный приговор. Дай Бог, чтобы я ошибался. Про реформи в Україні, кримсько-татарську автономію, відпочинок на Мальдівах і плани на участь у президентських виборах. Президент України провів підсумкову прес-конференцію. Звідти повернулися мої колеги, і вони вже готові розказати про головні меседжі українського гаранта. Перед прес-конференцією коротка промова президента. Петро Порошенко говорить про реформи, ухвалені торік. Жалкує, що українці ще не відчувають позитивний ефект від змін. Проте, каже, реформи оцінили у світі. Один з результатів – безвіз до Європи. Геополітика – ще одна з тем виступу президента. Каже, має ініціативу, щоб проросійські сили більше не могли підняти голову в Україні. В моїй команді ми зараз обговорюємо пропозицію заякорити Конституції європейську та євроатлантичну інтеграцію. На прес-конференції президента традиційно сотні журналістів. Поставити запитання щастить не всім. Думаю, що перейдемо до запитань. Давайте до запитань. Телеканалу АТР поставити запитання президенту вдалося. Воно про створення кримсько-татарської національної автономії у складі України. Петро Порошенко обіцяє звернутися до Конституційної комісії для того, щоб вона провела публічне обговорення напрацювань робочої групи. І остаточний варіант внесення змін до Конституції України передали на голосування до парламенту. Однак автономію він назвав не територіально-національною, а національно-культурною. Я негайно після нашої з вами зустрічі звернуся до Конституційної комісії для того, щоб воно провело публічне обговорення пропозицій робочої групи. І як тільки буде знайдений остаточний варіант, як я і обіцяв, питання щодо національної або національно-культурної автономії, внесення змін до Конституції мною буде ініційовано перед Верховною Радою. Я дуже сподіваюся, що Верховна Рада підтримає ці пропозиції. Я врахую вас. Дякую. Запитували президента і про звільнення заручників. Петро Порошенко повідомив, що до кінця цього тижня буде звільнено ще 2 військовослужбовців, які перебувають в полоні бойовиків на Донбасі. Крім того, прокоментував перспективи звільнення бранця Кремля Романа Сущенка. Немає жодного сумніву, що він буде вдома. Сподіваюся, що це відбудеться одразу ж після так званого суду в Росії. Були на прес-конференції гострі питання, як то відпочинок президента на Мальдівах. Петро Порошенко переконує, жодних законів не порушив, відпочивав не за бюджетний, а за власний кошт. Виконувача обов'язків замість себе на час відпустки не лишав, бо сам був на цілодобовому зв'язку. На початку січня я цих обов'язків нікому не передоручав. Кордон я перетинав за
увага, своїм прізвищем, по своєму паспорту, з відповідною реєстрацією у прикордонників. Сплачував я це і літак, і готель зі свого банківського рахунку в українському банку, і в поданій декларації, це має відбутися протягом найближчих 3,5 тижнів, ви зможете в цьому переконатися. Прокоментував Петро Порошенко і ймовірність проведення дочасних парламентських виборів в Україні. За його словами, розпускати Верховну Раду він не збирається. Я наголошую, що жодних цих розмов я не веду. Якщо парламент замість того, щоб цим займатися, будуть займатися виборами, вони до цього призведуть. А от щодо своєї участі у президентських виборах, президент переконує, ще не вирішив, чи буде балотуватися на другий термін. Ельвіна Сідбулаєва, Заман, АТР. Мовний закон Колесніченка-Ківалова неконституційний. Таке рішення ухвалив Конституційний суд України. Визнати його таким зверталися 57 народних депутатів. Розгляд закону судді почали ще у листопаді 2016 року. Був закон, яким Російська Федерація ще до нападу фізичного на Україну провадила напад через своїх сателітів, через партію регіонів, приймаючи закони, які розвалювали українську національність, розвалювали українську єдність. Автори цього закону, а точніше не просто Колесніченко і Ківалова, їх куратори в Росії, можуть тепер кусати собі локті. Цей мовний закон авторства депутатів від партії регіонів Сергія Ківалова і Вадима Колесніченкова був прийнятий Радою у липні 2012-го. Він передбачав можливість офіційної двомовності в регіонах, де численність нацменшин перевищує 10%. 24 лютого 2014 року Верховна Рада проголосувала за скасування цього закону, але тодішній виконуючий обов'язки президента України Турчинов це рішення не підписав. Вже завтра Верховна Рада України може звернутися до міжнародної спільноти з закликом запобігти проведенню виборів президента Росії в українському Криму. Про це заявив голова фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. Він наголосив, що Крим є українським, а відтак ці вибори нелегітимні. Крім того, парламентарі закликають запровадити санкції проти організаторів та безпосередніх учасників процесу підготовки цих виборів. Нелегітимні, і результат їх буде такий самий – нелегітимний. Вже зараз їх підготовка супроводжується систематичним і масштабним порушенням прав людини, репресіями проти місцевого цивільного населення, вбивствами, тортурами, депортаціями на території Російської Федерації. Ці злочини кремлівської верхівки треба зупинити. Закликати міжнародну спільноту, представників міжнародних організацій не направляти туди, і є позиція туди нікого не направляти, міжнародних спостерігачів. Також закликаємо вже потім з обраним російським президентом, оскільки він незаконно обиратиметься, зокрема на українській території в Криму, не запрошувати не до себе на делегації, не брати участь в зустрічах з ним. Мешканців Криму залякують, аби забезпечити явку на незаконних виборах президента. Про це повідомив перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Йдеться, що працівники пошти, місцевих адміністрацій, житлово-комунальних підприємств опитують людей, чи вони будуть брати участь у майбутніх незаконних виборах. За неявку працівники бюджетної сфери погрожують звільненням з роботи, мешканцям сіл невидачею різноманітних довідок. Уголовного административного преследования за участие или неучастие в выборах не существует, поэтому любые подобные методы будут незаконными, да и они и не нужны. Пользуются административным ресурсом. В принципе, мы с этим сталкивались и в Украине. Особенно во времена господина Януковича. Эта методика работала. И, в принципе, она продолжается с огромным успехом использоваться и сегодня.
Вони казали, що захищають кримчан від міфічних бандерівців, які нібито їдуть до Криму, а насправді сприяли окупації півострова, викрадали людей. Після так званого приєднання Криму до Росії зайнялись рейдерством. Що таке кримське ополчення та чому у ньому розочаровуються його активні бійці? Дивіться в нашому сюжеті. Давайте не допустим того, что произошло в Киеве, у нас здесь в Крыму. Вони почали збиратися ще наприкінці 2013-го. Прикриваючись лозунгами «Захистимо Крим від бандерівців», улюбленого ворога прихильників руського міра, бойовики самооборони блокували українські військові частини, організовували провокації проти українських патріотів та викрадали людей. Изначально сорганизовался сам, а 23 февраля 2014 года ситуацией, к сожалению, воспользовалась с этого дня, и пошло считаться, что якобы лидер этого ополчения станет Аксенов. И, к сожалению, так получилось, что русское единство стало во главе этой ситуации. Самооборона Криму від початку мала згорнути свої штаби одразу після завершення так званої «Руської весни». Однак ополченців залишили. Їхніми руками новоявлена влада Криму вирішувала свої справи. Від крадіжок автомобілів до привласнення чужого бізнесу. За свої труди народні герої навіть медалі отримували за мужність. Та навіть попри це на зміну ейфорії після омріяного воз'єднання з Росією прийшло розчарування. Мы оказались в ситуации, которая была даже хуже, чем при Украине. У нас реальный бандитизм во власти. И ополчение, которое было призвано в момент Крымской весны остановить этот бандитизм, к сожалению, стало инструментом этого бандитизма. Націоналізувати і віджати. У народному ополченні Криму силове привласнення підприємств і чужого майна розділяли на хороше і погане. До прикладу, відібрати бізнес Коломойського в Криму – це вияв патріотизму. Інша справа – Кримавтотранс. Это не национализация. Он принадлежал человеку, который был у нас в Крыму, да, жил в Крыму. Более того, мало того, что жил, он постоянно боролся за Крым, за российский Крым. На балансі самооборони стали з'являтися будинки та техніка. З'являлися, щоб згодом безслідно зникнути. За даними Тимофія, так зникли біля 100 автівок. Причому ті, хто звертав увагу на ці крадіжки, тут вже не працюють. Віталій Попов, Тетяна Сулій, Заман, АТР. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров звинуватив Сполучені Штати у підготовці Європи до тактичного ядерного удару по Росії. У Казані чоловік вбив правоохоронця, в Аргентині знову заарештували росіянина з кокаїном. Про ці та інші події у світі далі у нашому огляді. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров звинуватив Сполучені Штати у підготовці Європи до тактичного ядерного удару по Російській Федерації. Про це він заявив на конференції з роззброєння в Женеві. Мовляв, наявність готових до застосування тактичних ядерних озброєнь, які Штати розмістили у Європі, це агресивна позиція. С грубым нарушением договора о нераспространении неядерные члены НАТО участвуют в планировании применения американских нестратегических ядерных боеприпасов и привлекаются к освоению соответствующих навыков. Всем должно быть понятно, что тем самым военные США готовят вооруженные силы стран Европы к применению тактического ядерного оружия против Российской Федерации. У Казані чоловік вбив співробітника Росгвардії. Усе почалося з побутового конфлікту. 36-річний Олександр Петров прийшов зі зброєю до брата своєї дружини, де вона саме переховувалася. Причому на першому поверсі будинку відділок поліції. Коли ж чоловіка відмовились пускати до квартири, той спершу вистрелив у двері, а потім у двох працівників поліції. Далі він забарикадувався у під'їзді. Після інциденту будинок оточили правоохоронці. Чоловік відкрив стрілянину та вбив одного з них. Поранено було і місцевого жителя. Стрільця знайшли мертвим. Чи вбили його, чи він покінчив життя самогубством, з'ясовують. Відомо, що нападника раніше штрафували за хуліганство та вживання алкоголю.
В Аргентині затримали росіянина з валізою кокаїну. Небезпечний багаж виявили в аеропорту Буенос-Айреса. 4 кілограми наркотику росіянин сховав у подвійному дні власної сумки. Відомо, що 50-річний росіянин летів до Франкфурта. Нагадаю, нещодавно Аргентина спільно з Росією повідомили про успішну спецоперацію, під час якої в приміщенні школи російського посольства в Аргентині знайшли 12 валіз, в яких було близько 400 кілограмів наркотиків. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. В Україні синоптики через снігопади оголосили штормове попередження. Хуртовини прогнозують на більшості території країни і на завтра, перший день весни. В Одесі через снігопади сьогодні обмежили в'їзд у місто вантажівок. У школах Запоріжжя до 3 березня призупинили навчальний процес. Повідомляється також, що рівень води в Азовському морі піднявся до критичної відмітки. У Криму ж сьогодні і завтра снігопади, подекуди сніг з дощем. Керченська паромна переправа сьогодні може знову призупинити роботу. Це все на цю мить. Далі на АТР продовження вечірнього ефіру програми «Акшам» з Аліною Блохіною. Наступний випуск «Заман» вже за 40 хвилин. Не пропустіть. Залишайтеся з АТР.